Температура, кашель, біль у м'язах, зник запах і смак. Залишайтеся вдома, не відвідуйте громадські місця. Зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Сімейний лікар направить до вас спецбригаду з безкоштовним тестом на COVID-19. Ще не підписали декларацію з лікарем? Зверніться за номером 1677. Мийте та дезінфікуйте руки. Уникайте скупчень людей. Носіть маску правильно. Бережіть себе.